Народний фронт неодноразово наголошував, що членство України в НАТО – це наш стратегічний пріоритет. Ми переконані, що інтеграція України до Північно-Атлантичного альянсу безальтернативна. Народний фронт у резолюції партійного з'їзду заявив, що Україна має звернутися до держав-членів НАТО щодо надання Україні плану дій щодо членства в альянсі. Ми раді, що президент поділяє нашу позицію щодо безальтернативності євроатлантичної інтеграції України. Водночас вважаємо, що президент і уряд мають презентувати детальний план з набуття Україною членства в ЄС і НАТО, який має ухвалити парламент. Паралельно мають проходити предметні переговори з НАТО про терміни і умови набуття членства.